Аеророзвідників називають очима українського війська. Вони вистежують окупантів і ворожу техніку. Інформацію передають пілотам дронів камікадзе або артилерії, і ті відпрацьовують по цілях. Аеророзвідники 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ нині боронять країну на Вовчанському напрямку. Полюють на окупантів як вдень, так і вночі. На лінію фронту і в тилу. Вистежують ворога навіть на добре замаскованих позиціях. На їхньому озброєнні безпілотники «Лелека» – один з найкращих українських розвідувальних безпілотників. Ви можете допомогти бригаді фінансово на ремонт техніки та екіпірування, долучившись до платформи «Друзі ДШВ». Репортаж Тетяни Недоцяк. Вовчанський напрямок. На кордоні з боку Росії ворожий танк, замаскований під так звану «черепаху», ховається від ураження українськими FPV-дронами. Росіяни наварили на нього металеву конструкцію, та це не врятувало. А це знищення ворожої синиці. Аеророзвідники 71-ї окремої єгерської бригади вирахували станцію РЕП і передали координати для знищення. Працюють вдень і вночі. Їхні очі – безпілотник «Лелека». Ця пташка серед найкращих у розвідці. Це найголовніше – камера. Вона 10 на 32 зумом, 10 оптичний, 32 цифровий. Це очі літака. «Лелека» оснащена тепловізором. Це важливо, адже саме вночі ворог активно передислоковується і переміщує техніку. Аеророзвідники все вираховують і передають дані екіпажам бойових дронів та артилерії. Переваги, що ми можемо залетіти аж в тил, в глуб противнику. Кілометрів на 35-25. І повернутись назад. Навіть якщо нас буде заглушено в цей період, він все одно повернеться на маршрут, на нашу точку. Але потрібно бути обережним і весь час слідкувати за його станом, чи він не відхиляється від курсу. Пілот з позивним «Ноха» прописує маршрут, яким борт полетить на розвідку. Пташка здатна подолати до 120 кілометрів і працювати в повітрі до 2 годин. «Лелека» не тільки фіксує інформацію про розташування ворога, а й допомагає коригувати вогонь артилерії. Однак для цього треба знизити висоту і залишитися непоміченим. Це досить складно, каже оператор «Рейнджер». Адже зазвичай «Лелека» літає досить високо, невидимий для ворога. Висота польоту 1000 метрів. Це оптимально. Так насправді він літає і вище. Але оптимально, яку рекомендується, 1000 метрів. Під час злету пілот контролює, аби борт не зачепився за дерева. І щойно «Лелека» виходить на маршрут, пульт управління вимикають. І користуватись потрібно швидко, швидко вимикати його, тому що саме високі частоти, які передаються ворогу на радіостанції різні, це саме пульт. Окупанти полюють на українську пташку, часто намагаються збити стрілецькою зброєю і навіть ракетами. Однак пілотам завжди вдається повернути її додому. Тетяна Доцяк, «Факти ICTV», єдині новини.